Вітаю, друзі, з вами актуальна програма про мистецтво «Артишок» і Юлія Абраменко. І сьогодні тема нашої програми – гіотаку. А чому в мене в руках вудочка, ви наразі дізнаєтесь, коли до мене підійде досвідчена рибалка Галина Шевцова. Ну що ж, мистецтво гіотаку – це три етапи. По-перше, треба спіймати рибу, потім її підготувати і зробити відбиток. Почнемо з першого етапу. Будемо ловити у Дніпрі нашу рибу. Ну що, Гаєчка, перша наша спроба, кидаємо. А щось нічого не відбувається. Ой, а я чула, що потрібна прикормка. Прикормка? В мене є сахарочок. Я не знаю, чи підійде така прикормка. Ну, я не знаю, він чого не тримай. Тримай. Ну давай, сестер. Сипеш прямо туди? А куди? Риба наближається, я вже прямо відчуваю. Остання наша спроба, ми вже змерзли, ми вже тут декілька годин, і щось у нас нічого не ловить. За технологією рітаки ми повинні це зробити. Це вперше в історії рибальства Дніпра ми спіймали справжню дораду. Друзі, ми продовжуємо наш шалений майстер-клас. Ми впіймали гарнюню таку дораду у річці Дніпро. Екземпляр, з яким ми будемо працювати, повинен бути дуже цікавим. І чим цікавіше, чим складніша його форма і формат. Тобто фактура, да? Фактура нам дуже цікава, да. То це буде все цікавіше і цікавіше. Цікавіше, цікавіше. З чого розпочнемо? Що, які інструменти, які матеріали нам потрібні, щоб попрацювати у цій техніці? По-перше, потрібен папір, і ми його вибрали. Особливий якийсь папір? Так, можна взяти рисовий, а якщо не маєш у нас рисового вдома паперу, зазвичай, то ми беремо простий папір кріслярський формату А4. Це перше. Обов'язково потрібно мати будь-які чорнила або туш. Можна придбати як у будь-якої фірми і пензлик. А фарба не підійде нам? Це другий варіант, тому ми взяли сьогодні і фарби, щоб риба получилася яскравішою. Так, ну риба вже починає пахнути, тобто вона вже нам якось так натякає, що вже давайте вже працювати, вже достатньо розмовляти, потрібно працювати. Граємо бік вже найяскравіший. Найяскравіший бік? Ага. І трошки так. Просушити можна. Перший етап. Взяли нашу прекрасну рибку, просушили її серветкою і наносимо розчин води із звичайним рідким милом. І хвостик, і пірця, і навіть очко. Да. Мені здається, вона вже така. Все, вже да, готова. Повністю у цьому розчині. Тепер ми беремо... Вже навіть піною покрилося. Жовтий, це гарно. Беремо жовтий колір і наносимо жовтий, ну, можна на брюшці. Так, і можна колір бургунд додати там на спинці, наприклад. Ага, тобто ми будемо бургунд. Так міксувати. Добре. Міксувати, да, щоб були перехідні моменти. Ух ти, а можна тоді пофантазувати трошки? Можна. Так це не просто риба-попугай вийшла. Це вже не дорада. Ну, взагалі-то, ідея ж цієї техніки було б достеменно перенести відбиток саме цієї риби, саме цієї риби, яку впіймав рибак. Спочатку вони ж відображали цю рибу рибаки тільки тушу. Вони дуже творчі люди, несамовиті, японські древні рибаки. Вони обов'язково брали з собою рисовий папір, брали з собою пляшечку туші. Яка різниця менталітетів? Друзі, тільки вдумайтеся. Наш український рибак. Іде на рибалку,
Тобто рибалка йде на рибалку і бере з собою пляшечку, але ж не туші. А японці беруть пляшечку туші. Туші або чорнил, ще й виконаних у техніці сумі-ї, яка дуже екологічна техніка, і ці чорнила можна змити. Вона на риб'ячому клеї. Саме тому вони ніколи не поспіхають, бо наші рибаки завжди задоволені, вони з іншими пляшечками ходять, в них завжди гарний улов, не все добре. Це вже готовий арт-об'єкт. Можна відбиток не робити. Да, це ми ж коли зробимо відбиток, то вже не буде такої краси на цій рибині, але буде відбиток, потрібно робити декілька разів. З першого разу це буде дуже яскравий відбиток, і це буде суцільне таке п'ятно, якби Юля не намагалася зробити деталіровку. О, я так стараюся. Але чим більше фарб, тим більше це буде суцільне таке п'ятно. А лаконічне. І з другого відбитку завжди у гравюрі починається якесь уже художнє бачення. Да. Зверху риба ще мокра, якщо заглянути з боку, то можна її просушити, а з одного боку вона суха якраз. Ви просто, друзі, складно. Ви просто не чуєте аромати мистецтва, та вони є, вони такі інтенсивні, що я скажу, дуже така специфічна техніка, будьте до цього готові. Чергі. Давай я тоді покажу, що у нас вийшло. Далі будемо друкувати. Давай. Це такий один із видів друкарської графіки. Слухай, може таке гроші можна надрукувати? Гроші теж можна друкувати, але цим займалися китайці, а ми поки що долучаємося до древньої японської технології. І тепер фіксуємо. Допомагати? Хтось фіксує, да, і фіксуємо, щоб ми не здвигали. Для того, щоб передавлювати рибу, замість такого катка беремо звичайні ложки, да, і ними можна перекатувати. І ми не знаємо, чи вона там уже надрукувалась, чи надрукувалась. Можна трошечки так підглядати. І бачимо, що ми її пересушили. І в нас... ми її не сушили, вона висохла тоді, коли ми ще малювали. І всередині, там, де було найяскравіша така бочок такий, він якраз висох, але всі Юліни задумки кольорові, вони відобразилися по контуру. І в нас ексклюзивний відбиток. Нічого, це ж не страшно, тому ну, що нам потрібно інше. Я мата, розумієш? В тебе вже руки, я бачу, вже такі вони досвідчені. Ти так дуже впевнено масажуєш. Да, перший раз її атаку, вибачте. Юля, знімаємо. Ну, слухай, для першого разу я вважаю, що дуже цікавий відбиток. Ти знаєш, відбиток цікавий, особливо він не зможе... око. Ні на який, да, з тих, що ми бачили? Так, і він на якусь камбалу, правда, трошки схожий. Тепер можна за допомогою туші зробити інший відбиток. І можна змішувати, бо це просто червоний колір чорнила, можна змішати з чорним і буде більш складний авторський колір. Так завжди роблять художники. Можна промальовувати тепер. Люди, які працюють у цій техніці, особливо жінки, це вони хто? Йотакші? Йотакші? Трошки схоже на гейші. Ми не знаємо, чи гейші займались цим чи ні, тому що, можливо, вони цим якраз Певно, займалися. Певно, це ж були найдосвідченіші жінки Японії. Саме вони? Певно, що вони могли робити і це також. Я певна, що для особливих таких подій гейша могла зробити і отаку. Так, ми знов по діагоналі якось поклали. Ти знаєш, я все-таки відчуваю, що складно мені робити, якось я не впевнено це робити. Ну тобі не страшно її щупати, мацати? Да, мацати рибу? Та вона там просто йорзає під папірцем, і я якось так... Це здається. Її треба фіксувати. У мене вже збуджений інтерес, бо я вже намацала рибу, вже зробила її масажами, я вже трошки збуджена, мені вже цікаво подивитися, піднімаємо. Який же буде результат. Піднімаємо? Цього. Ти там подивися наших... зі сторони ока. Я хвилююся. Так що? Тут... Я надто... Там такі дивні арабески, або... Я надто потужно її фіксувала, тому я дуже хвилююся. Ну, подивись, там як око, заніміла. Можливо, потрібно щось додати. Я не знаю, бачу просто кольорові якісь плямки. У мене тут дуже гарні плямки, мені сподобалось з боку хвоста. Саме головне, друзі, не звертайтеся до йотакш початківців.
дзвоніть таким досвідченим. Ну, по принципу, як у карате існують різні рівні поясів, да, і демонструють різний рівень володіння цим мистецтвом, тобто володіння мистецтвом гіотаку, мені здається, якось теж повинно теж бути якось відображено. Там, я не знаю, там може, червона, там, я не знаю, рукавичка чи щось червона таке. Червона рукавичка, гіотакше, ну, ти ж, ну як? Це ж головна частина тіла, яка притискає рибу, тоді масажує, тобто я впевнена, що щось повинно бути пов'язане з рукою. Тобто, знаєш, як очмілі ручки, а це така, знаєш, тяжола длань, гіотакше. Але це ми будемо започатковувати ми з Юлею, тому що ми в нас перші. Вже є патент, ми вже монополісти. Це другий відбиток, друзі. Наступним етапом буде контур. І тут нас дуже багато заповнена ця пляма риб'яча, і контура дуже буде мало. Беремо наш перший відбиток і будемо його допрацьовувати. Для цього нам знадобиться слово Галі. Достаємо чернильну ручку, будь-яку, можливо, паркер у кого є, можливо, паркер є у вашого чоловіка, можливо, паркера у вас немає. Достаємо просто чернильну ручку. Ну, виходимо з того, що паркера у нас немає. У нас немає паркера. Да. У нас є дорада, а паркера у нас немає. Да. І можна робити контур у такій довільній техніці, згадувати, де в неї були пірці, якщо їх не видно, згадувати, якого вона розміру, можливо, трошки перебільшити розмір, поки у нас є можливість, і ніхто не бачив натуральну рибу. Не забувати про такі деталі, як губи, можна дивитися на рибу, можна трохи фантазувати. А повністю контур повинен бути? Чи це вже, це так, вже від автора залежить, забажанням автора, так? Захотіла застосувати все ж таки акварельні краски для такого відображення портрету нашої доради, то мені дуже подобається. І легкість передачі, що тут мало кольорів підпечатилось, мені дуже сподобалося. Але всі ці кольори ми бачимо по контуру. Це дуже рідко трапляється, такий відбиток. Але важлива не просто риба. Зараз у Юлі дуже цікава вийшла риба, але головне – це ім'я автора. Що важливо, цінно, щоб авторка також підписувала цим же самим підписом і свої наступні роботи. Тому буде цінитися кожна робота, щоб вона не міняла. А що, що з цим відбитком? Коли він вже в нас і так вже тушу зроблений, і тому я не знаю, чи потрібно, так, то все одно потрібно. Так. Можна фантазувати, тому що завжди ж хочеться похизуватися, якщо уявити себе рибаком, чи рибалкою, чи рибачкою. Яку рибу ми спіймали? Можливо, ми спіймали якусь зовсім фантастичну рибу, яка є виключенням у наших водоймищах, і ніколи ніхто з просто рибаків, не художніх рибаків, не зустрічав таких риб. Тому ми можемо вийти з цими нашими малюнками потім. І похизуватися. І похизуватися перед рибалками. Так, у нас вийшло дві роботи, дуже цікаві, і я не знаю, я, можливо, буду претендувати, зміню свою кваліфікацію ведучої артишока на працівницю у техніці гіотаку. Оскільки ми не визначилися з тобою з терміном, як називати працівників, які працюють безпосередньо в цієї техніці. Ми ще попрацюємо над варіантами і слідкуйте далі за нашими випусками. А з нами була незрівнянна художниця, митець. Я можу довго продовжувати. Просто прекрасна жінка і дуже цікавий автор багатьох робіт Галина Шевцова. І, звичайно ж, Юлія Абраменко. Незабаром побачимось. Чи полюбляєте ви гіотаку так, як полюбляю її я? От що у нас навіть нічого не відбувається, тому що у нас просто гачок не підійшов навіть до води. Давай це буде він. Гіотаку. Мені так більше подобається. Він гіотаку, ми його любимо. Яка це складна справа мистецтва. Піймай рибу, дотягни її до локації, зроби з нею арт-роботу. Як вам живеться взагалі митцям? Ми вибираємо техніки не надто складні. Інтерпретація японської техніки на дніпровський мотив. Другий відбиток. Ще страшніший, ніж перший. Вийшов. Боже, як воно воняє.